Міністерство у справах ветеранів перезапускає проєкт «Створено захисниками». Як тепер працюватиме програма? Розпитаємо Олександра Прохуна, виконувача обов'язків міністра у справах ветеранів. Його зараз доєднуємо до нашого ефіру. Пане Олександре, я вас вітаю. Доброго ранку. Пане Олександре, от, власне, Мінветеранів перезапускає проєкт «Створено захисниками», як я вже сказав. Це має посприяти розвитку бізнесу ветеранів. Проєкт був створений вже давно. А скажіть нам, будь ласка, чому от він перебував на такій паузі? Ну, по-перше, знаєте, спочатку, коли він створювався, був великий бюрократичний шлях для того, щоб його затвердити на всіх рівнях. А по-друге, закладались дуже складні алгоритми, і тому ветеранам було важко зібрати той пакет документів, який був зазначений раніше. З новою командою ми переосмислили, переформатували бізнес-процеси даного проєкту «Створено захисниками». І наразі дуже сильно оновили пакет документів, спростили алгоритм використання графічного зображення та загалом використання повністю бренду «Створено захисниками». Тому це дав поштовх за такий стислий термін активізувати брендування «Створено захисниками», і наразі 26 ветеранських підприємств вже отримали марку «Створено захисниками», 16 заявок вже сьогодні опрацьовано, і я підпишу наказ, і також 16+ отримують бренд «Створено захисниками». Я вважаю, що такий бренд повинен не тільки бути розширений, розпущений в нашій країні, а ми повинні вийти і за межі на світовий ринок, тому що на світовий ринок, тому що продукція, яку роблять ветерани, вона колосальна і вона дуже сильно спрямована на різних напрямках. А скажіть, будь ласка, який алгоритм участі для охочих долучатися? Які документи потрібні? Я можу коротко пройти, але для того, щоб хлопці та дівчата знали, безпосередньо це паспорт та посвідчення, які підтверджує відповідний статус, чи це учасник бойових дій, чи це особа з інвалідністю внаслідок війни, ідентифікаційний код, фото, перелік продукції, установчі документи для юридичних осіб, документи, що підтверджують повноваження заявника, реєстраційний номер облікової картки платника податків, довідка ОК-5. А безпосередньо всі ветерани, по-перше, можуть це бачити зараз в прямому ефірі покроково, як це можна зробити, а по-друге, зайти на сайт або позвонити на гарячу лінію Міністерства або Українського ветеранського фонду, де колеги чітко, покроково допоможуть подати документи, після того, як перевірять, наберуть, підскажуть, які є недоліки, для того, щоб була, по-перше, комунікація, по-друге, нікому не буде відмовлено, тому що ветерани – це найважливіше для Міністерства ветеранів, тому працівники зараз налаштовані на те, щоб повністю супроводжувати кожен пакет окремо і індивідуально. Пане Олександре, і це буде на майбутнє. Ви сказали, що от уже навели нам цифри, скільки вже отримали грантів, скільки зараз опрацьовується заявок. А скажіть, будь ласка, а яка взагалі пріоритетність в тому, кому давати от ці гранти? Дивіться, пріоритетності ніякої немає. Саме головне, що це перше, підприємство створено ветеранами або членами родин загиблих захисників, захисниць України. Друге, що вони виробляють продукцію за різними напрямками. Ця продукція буває різна. Навіть сьогодні ви можете вже під брендом купувати каву, м'ясну продукцію, готові страви для їх приготування, древесне вугілля, дерев'яні елементи декору. Багато хлопців на війні служачи виготовляють дрони. Багато хлопців, дівчат відкривають кав'ярні. Тобто тут немає, знаєте, когось протягнути, когось не протягнути. Всі достойні. Всі виходять зі своєю продукцією, і ми всім допомагаємо. Для мене, як для ветерана, ну, за честь купувати ветеранську продукцію. До прикладу, я купляю одяг, який зроблений ветераном.
Я з родиною ходжу в кав'ярні, які відкриті ветеранами. Тобто це така, знаєте, потужна сила, яка зараз розвивається. В майбутньому після нашої перемоги ми будемо країною ветеранів. Тому та продукція, вона, по-перше, робиться з душею, а по-друге, хлопці віддають постійно і викладаються з дівчатами наповну для реалізації своєї мрії. Тому що на війні твої погляди змінюються, ти переосмислюєш взагалі сенси і буття свого існування. І по поверненню багато хто хоче, по-перше, відкрити власну справу, по-друге, зробити свою брендовану продукцію, що це ветерани. А по-третє, і саме головне, ветерани-ветеранки створюють для ветеранів-ветеранок робочі місця. І саме головне, родини загиблих захисників-захисниць України також займаються ветеранським підприємництвом. Тобто ми зараз як міністерство і взагалі як країна хочемо це розвинути, щоб всі українці купували те, що виготовлено ветеранами. Воно якісне, воно сертифіковане. Воно повинно бути в кожному магазині, на кожній заправці. І в цьому напрямку зараз міністерство проводить колосальну роботу. І саме головне, бренд створено захисниками. Ми наразі разом з Міністерством економіки хочемо поєднати у проєкт «Зроблено в Україні», який ініційований президентом України Володимиром Зеленським. Тобто ми, як українці, повинні виготовляти і купувати українське. А ще саме більше, якщо українці побачать в магазинах, на заправках торговий бренд створено захисниками, то я закликаю всіх спробувати купити дану продукцію. І я вам обіцяю, ви не пожалієте. Ви повернетесь і знову будете її купувати. Ось що саме головне. Пане Олександре, а можливо вже є якийсь, я не знаю, перелік або список, де можна купити саме те, що зроблено ветеранами, для того, щоб і підтримувати і ветеранів, і українську економіку? Так, цей список є. Ми зараз проводимо його оновлення, проводимо ряд комунікацій з великими компаніями, домовляємося про місце для лавки створено захисниками, і після оновлення цей список буде всім доступний. Також Український ветеранський фонд робить мапу ветеранського бізнесу, ветеранського підприємництва. По-перше, це для того, щоб всі українці бачили, в яких точках, в яких локаціях знаходиться ветеранська продукція. А друге, це для того, щоб ветерани, ветеранки, члени родин загиблих захисників, захисниць України обмінювались досвідом і купували також певні складові або певні елементи своїх побратимів. Для чого? Ну, до прикладу, відкрита кав'ярня, де дуже смачна кава. А деякий ветеран виготовляє цю каву. Тобто це, знаєте, таке класне поєднання, коли ветеран підтримує ветерана. Він підставляє своє плече, і він відповідає за ту якісну продукцію, яку він виготовляє. А дані обов'язково з'являться і на сайтах Міністерства у справах ветеранів, і на сайті Українського ветеранського фонду. І повністю будемо пушити його по всій нашій країні для того, щоб коли ти побачиш бренд створено захисниками, ти туди зайшов і ти його купив. Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви робите для країни, для ветеранів. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую вам. Я нагадаю, це був Олександр Порхун, виконувач обов'язків міністра у справах ветеранів.